Виробництво організовано в двох містах та розділене на три основні етапи. Перший – це пошук відповідного матеріалу. Інколи його надають бійці Збройних сил України, інколи – тероборони. В цій скрині – уламки ракет С-300, якою атакували Миколаїв. На столі – елемент ворожого літака. К вашому увазі фрагмент турбіни від самоліта С-30, який був збит і приземлився і згорів під очаг. Это многоцелевой истребитель российского производства. И в качестве хотя бы мизерной какой-то компенсации от того вреда, который он, может быть, нанес, мы не знаем, его сбили быстро. Из этого момента мы изготовим сувениры, которые будут себя содержать жетоны из ровных поверхностей. Ну, а это будет каким-то отдельным раритетом. Потрібний розмір тут, в Миколаєві, ці уламки турбінкою нарізає Стас. Чоловік каже, що працювати з елементами військової техніки складніше. Не як звичайно, використовуються окремі різочні матеріали. Наші матеріали, які різуть звичайний метал, вони чуть-чуть не підходять. Вони дуже швидко стираються. Вплоть до того, що навіть матеріали приходять в негодність. От уже третій раз от міняю комплектуючі турбінки, тому що матеріал дуже прочний, дуже жорсткий. Ну, соответственно, как бы приспосабливаемся к нарезке. Наступний етап – це чистова обробка, лазерне гравірування та комбінування з іншими елементами поробок, як у цьому виробі, де на дубовій повній мапі України закріплений залитий уламок ракети С-300, про що свідчить гравірування на ньому лазером. Подібний можна побачити і на рукояті ножа. Така продукція здебільшого орієнтована на закордонну реалізацію або як заохочення для людей, які допомагають українцям. Майже на кожному виробі є надпис «Created to kill, help to survive», що в перекладі «Створено вбивати, допомагає виживати». У нас нету як такової чіткої часу, що поїхали з ЗСУ. Ми допомагаємо окремим особистостям, у нас небольшой об'єм. Вот. Ну, я повторюсь, это турникеты, это генераторы, это радиостанции, это то, что это можно увидеть у нас на сайте, в наших соцсетях, то, что уходит. Донатор, людина, яка купує дану продукцію, може сам обрати, куди спрямувати благодійну частину грошей. Це може бути гуманітарна допомога для населення або придбання необхідних речей для армії. Цей шматок хвостової частини калібру вже в роботі, а це уламок ракети Х-55. Його також розпилять та відправлять в Одесу на фінальний етап виготовлення сувеніру. Окрему увагу майстри приділяють елементам з номерами та абревіатурами. Більшість з них залиють ювелірною епоксидною смолою та нададуть виробу унікальну форму. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.